Хочу зробити дихаючі стіни, утеплення фасаду ПСБ-15, всередині газоблок поштукатурений цементно-вапняною штукатуркою, які ґрунтовки використовувати всередині приміщення. Я не знаю, що ви маєте на увазі під поняттям дихаючі стіни, тому що немає такого поняття в нормативах, ніде не зустрічається, не видно, не чутно, і в стінах легені я не зустрічав, тому вибачайте, не знаю, звідки ви це берете. Ви можете робити стінку з гарним вологообміном, тобто волога, котра конденсується в стінці, також виходить на поверхню. І в такому випадку вам треба брати не ґрунтовку, вам треба обирати систему парапроникну. І в систему входить ґрунтовка або не входить, тому що не завжди потрібна ґрунтовка насправді. Значить, найкраще все ж таки парапроникаючі властивості – це у нас латекс, силікон, силікат, акрил, no. Акрил – це найдешевші ґрунтовки, але вони створюють полімерну плівку. Тому я і кажу, що вам треба обрати парапроникну систему. Наприклад, якщо ви берете силіконову фарбу, то у вас буде силіконова ґрунтовка. Так, ґрунтовки все одно трошки зменшують парапроникність, але найгірше, що вони зменшують капілярну активність. Все ж таки. От, але нічого з цим не поробиш. Сучасні технології вимагають, інакше ви не отримуєте гарантії. Тому обирайте парапроникну систему. Так, вони не дешеві, тому що там використовуються більш дорогі матеріали. Ну, або використовуйте більш традиційні технології. Наприклад, пошпаклювали стіни. Ми раніше взагалі ґрунтовки не використовували між цементно-вапняною штукатуркою і гіпсовою сумішчю. Ну, якщо вам треба, ну, використайте ґрунтовку, але не зловживайте концентрацією. Просто не зловживайте. Потім ґрунтовка силіконова, тобто вона парапроникна, я це знаю, тому що у мене цегла оброблена саме силіконовою пропіткою. І коли от біля плити на цеглу потрапляють крапельки масла, то масло впитується в цеглу, тобто проникає. Так, тому що масло має кращі проникаючі властивості. І це каже про те, що так дійсно проникає.